Усім привіт, мене звуть Інна і ви потрапили на мій канал. Тут я розповідаю про своє життя у Китаї та усе, з чим зіштовхуюсь. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива та у деяких моментах сумна. Тема ця – коти і собаки у Китаї. Тож, почнімо! Тема котиків і собачок у Китаї для мене дуже гостра. Я не хочу вірити, що усі люди такі, але я бачу багато прикладів навколо себе, які люди у Китаї безвідповідальні. Беруть собі домашнього улюбленця у якості іграшки, а коли набридло, викидають його на вулицю. З маленькими собаками гуляють без повідку, возять їх на своїх байках теж без повідку. Велика кількість так губляться, а люди просто покупають нову собаку. Через відчинені вікна та двері коти виходять на вулицю та теж губляться. До речі, котів теж дуже часто виносять на вулицю погуляти, без повідку. Тобто, якщо така тваринка чогось злякається та втече, її вже не спіймаєш. А коли бачиш собак на повідку, зазвичай вони дуже короткі. Прогулюючись вуличками мого міста, можна побачити бідних собачок, прив'язаних до стовпа, дерева або чогось іншого, на короткий повідець. Де не те, щоб пройтись навколо важко. Там іноді навіть важко собачці покласти голову на підлогу, щоб відпочити. У такі моменти я і не знаю, що краще – бути безхатньою твариною або провести усе своє життя на підлозі, прив'язаним до стовпа. Пізно ввечері, коли уже всі люди розходяться по будинках та відпочивають після довгого дня, іноді можна побачити котиків, що виходять на полювання за їжею. Тут не прийнято залишати корм та воду на вулиці для безхатніх тварин. Коли я один раз залишила миску з водою біля свого дому, на наступний день хтось її просто забрав. Тож, я хоча б залишаю корм біля будинку між кущами, щоб прибиральники його не знайшли та не прибрали. Коли ми тільки сюди приїхали, у наших сусідів була собака. Сусіди не дуже часто приїжджали до цього будинку. Скоріше за все, вони живуть десь у іншому місті. Тож ця собачка завжди була одна. Дуже брудна та погано пахла. Та навіть коли сусіди приїжджали, вони її просто ігнорували. Більшість часу, якщо не забували, її годували рештками рису та грязною водою. Після того, як ми сюди приїхали, мій чоловік зміг стати друзями з цією собачкою. Та час від часу ми підходили до неї нагодувати собачим кормом, змінити воду та погратися. Так було, мабуть, протягом 2 років, а потім собачка несподівано зникла, і більше ми її не бачили. Не хочу думати про те, куди вона зникла, бо з нею могло трапитись що завгодно. Але після цього наші сусіди придбали 2 великих кролів. Вони живуть на вулиці у маленькій клітці, де ледве розміщуються. Щось мені підказує, що вони там живуть не у якості домашньої тварини. Достатньо сумно бачити таке повсюди. У Китаї я уперше в житті дізналася, що багато хто тримає своїх тварин вдома у клітках, що для мене неправильно та не прийнято. Особливо після мого життя в Україні та Туреччині, де таке, я впевнена, теж є, але у дуже маленькій кількості, та я ніколи не бачила. У Китаї ж клітки для котиків на усі смаки. Від дуже поганого до такого, що виглядає як готель 5 зірок. Але навіть у останньому не так багато місця, щоб почувати себе вільним. Так сказати, золота клітка. Виглядає гарно, але що це за життя, коли ти проводиш більшу частину часу зачиненим у клітці? Що ж до собачок, там усе достатньо стандартно. Звичайна клітка, яку ви можете собі уявити. Окрім кліток, є дуже багато усяких аксесуарів, типу одежі, нашийників та всяких інших штук, які зазвичай не мають ніякого сенсу,
окрім як зробити тварину миліше та зробити її пересування вдома дискомфортним. Також у китайських соцмережах вони не тільки на себе накладають багато фільтрів, а й на тварин, щоб зробити їх вигляд миліше та привернути більше уваги. Окрім кліток та аксесуарів, є й дуже корисні речі. По типу камер стеження у якості маленького шару, який пересувається по квартирі разом з котом, коли він грається. Це автоматичні кормушки з їжею та водою. Автоматичні туалети, що самі себе прибирають після того, як котик сходить в туалет. І підстилка з нагріванням, якщо взимку вдома нема опалення, де можна виставити температуру та кількість робочих годин. Тут я можу сказати, усе і правда виготовлено у Китаї. Але багато чого виготовлено лише для продажу на території Китаю, і що ніяк не знайдеш за її межами. Нещодавно я шукала такі пристрої в українському та турецькому інтернеті. Нічого схожого на те, що тут є, я, на жаль, не знайшла. Тому, коли повертатимуся на батьківщину, будемо знову користуватися звичайним класичним туалетом з совком. Тож, повернімося у далекий 2019 рік. Коли я тільки приїхала до Китаю, я й подумати не могла, що зовсім скоро у нас з'явиться котик. Для мене це велика відповідальність, тому спочатку я й не думала про це. Але коли життя стало стабільним, ми звикли до усього нового, що нас оточувало, ми почали думати про те, щоб придбати домашнього улюбленця. Було багато «за» та «проти». Може, навіть більше проти, ніж за. Бо це не наша країна, у нас немає тут нашої родини, тож підтримки теж немає. І якщо щось трапиться або ми захочемо кудись поїхати, то нікому залишити кота та потрібно його брати з собою або зовсім нікуди не їхати. Але усе ж таки ми зважилися на такий відчайдушний крок та придбали маленьке кошеня у місцевому магазинчику з тваринами. Було два кошеня – хлопчик і дівчинка. Була б можливість… Були б ми у Туреччині або в Україні, ми б взяли двох. Але, думаючи наперед, ми вирішили, що одного буде більше, ніж достатньо. Тож, ми взяли хлопчика. Перший день кіт не вилазив з-під шафи. Боявся усього та тільки пізно ввечері почав трішки з нами гратися. Перший тиждень пішов на його пристосування до нового середовища. У той момент у нас були вихідні на кілька днів, тож був час попіклуватися про нашого нового члена родини та допомогти йому облаштуватися на новому місці. З дитинства котик не дуже дружній. Іноді навіть нападає на нас без явних на то причин. Тільки цього року він почав більше проводити часу з нами, іноді навіть спати біля нас. Але час від часу він лякається, коли нас бачить, наче ми не його господарі, а хтось з вулиці. Через кілька секунд він розуміє, що це ми, та заспокоюється. Я не знаю, чи це його така особливість, чи у нього в дитинстві була якась травма. Але час від часу і таке відбувається. Має бути причина, якщо час від часу він на нас дуже злиться, хоча ми й приділяємо йому увагу та граємо з ним кожен день. Якщо у вас є ідеї, напишіть у коментарі. Найголовніше, що потрібно зробити після придбання домашньої тварини – це вакцинація, щеплення від сказу та чіпування. Якщо ви плануєте виїжджати за кордон з котом, потрібно також підтвердження того, що ви зробили щеплення від сказу. Такий собі офіційний папірець з печаткою для прикордонного контролю. Щеплення від сказу та вакцинацію потрібно робити кожен рік перед закінченням терміну попереднього щеплення. Також перед польотом за 10 днів теж потрібно пройти перевірку в аеропорту, де є спеціальні працівники, які подивляться документи кота та перевірять, чи усе з ним у нормі. Після перевірки вони теж дають папірець, що буде потрібен при посадці на літак.
Цей папірець діє десь приблизно 10 днів. Потрібно встигнути виїхати за кордон протягом цього часу. Тож, якщо підсумувати, котик повинен мати свій паспорт, де є усі наліпки зроблених щеплень та вакцинацій та номер його чипу. Отримати офіційний папірець підтвердження, щеплення від сказу та за кілька днів до польоту з'їздити до митниці аеропорту перевірити документи кота. Кроків не дуже багато. Але підготовка усіх документів займе певний час. Ми на це витратили десь півроку, бо цей офіційний документ про щеплення від сказу потрібно чекати приблизно 3 місяці. Щодо собак, процес підготовки до виїзду з країни я не знаю. Має бути схожий, але треба загуглити. Якщо у вас був досвід з виїзду з Китаю з твариною, поділіться, будь ласка, у коментарях. Мені це тільки доведеться зробити. Окрім документів, взагалі, мати домашню тварину – це досить дороге задоволення. Тільки одна звичайна поїздка у клініку, якщо ви просто захочете перевірити здоров'я кота, коштуватиме близько 1000 юанів. Тож за твариною потрібно дуже гарно доглядати, щоб якомога рідше їздити до клініки. На цьому моменті я буду завершувати моє відео. Якщо у вас є ще питання щодо домашніх тварин, питайте у коментарі, я обов'язково відповім. Дякую за ваші перегляди, підписуйтесь, ставте лайки та побачимося у наступному відео. Бай-бай!